Дякую. Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, шановний народе України. Фракція Радикальної партії не голосувала за ці зміни до Податкового кодексу, як і за бюджет 2019 року. Тому що немає ані соціального захисту для громадян України і немає жодних стимулів для розвитку української промисловості і зміни економічної траєкторії країни. Вірніше, зміна економічної траєкторії йде на гірше, тому що піднімають податки для промисловості. Вдумайтесь, в 75 разів підняли екологічний податок, який вимиває мільярди коштів з і без того слабкої української промисловості, і причому ці кошти вони не мають цільового спрямування. Тобто це не на модернізацію, не на екологію, це в чорну діру бюджету піде. Затискають для суспільства і для населення. Ви знаєте, що понизили поріг безподаткових посилок для громадян і так далі. Тобто роблять все замість того, щоб робити те, що потрібно країні. А країні потрібні стимули для розвитку і модернізації економіки. Те, що пропонує команда Радикальної партії. Прийняти в цілому законодавство про індустріальні парки, яке дозволить Україні вигравати конкуренцію за інвестиції у сусідніх країн, розміщувати нові виробництва в Україні і розвивати вже існуючі заводи. Прийняти нарешті в цілому закон «Купуй українське, плати українцям», якого вимагають українські виробники по всій Україні. І, до речі, сьогодні заводу «Електрон» на Львівщині виповнюється 100 років. Так от, по Україні мають купувати українські, львівські трамваї і вагони, а не польські, як це було зроблено без закону «Купуй українське». Треба його приймати негайно і міняти економічну долю країни, так як це вимагають українські промисловці і громадяни України. Добробут, а не кредити МВФ. Дякую вам. Від народного